Доброго ранку. Сьогодні вівторок, 9 квітня. Схід сонця. За кронами дерев можна споглядати диск сонця. Сьогодні чисте небо. День, мабуть, буде сонячний. А ранком ми можемо ще помилуватися першими цілющими променями ранкового сонця. Тим більше вчора було повне сонячне затемнення. Сьогодні з новими силами сонечко йде обігрівати землю. Дякуємо йому за це. Дорогі друзі, бережіть себе, оберігайте своїх близьких і тримайте кріпко свою внутрішню гармонію. Вона вам дасть можливість бачити все найкраще, яке оточує нас. Здоров'я вам і успіху!